Всього 3 види зброї здатні переламати хід війни в Україні. Насамперед, українським захисникам потрібні артилерійські снаряди. Це ми розуміємо, відчуваємо, але про це нагадує, пише видання The Telegraph. Зазначається, що протягом перших 18 місяців повномасштабної війни Росії проти України Сполучені Штати були основним постачальником артилерійських боєприпасів для українських підрозділів. Загалом американці пожертвували близько 2 мільйонів снарядів, половина надійшла просто з американських запасів, другу половину Америка спокійно купила у Південної Кореї. Ці снаряди разом із додатковими боєприпасами з інших джерел дозволяли українській зброї вистрілювати близько 10 тисяч пострілів на день протягом більшої частини перших 1,5 року війни. Цього було достатньо, щоб зрівнятися з російськими батареями, коли росіяни спалили більшу частину своїх запасів боєприпасів у перші кілька тижнів війни, йдеться в матеріалі. Проте блокада схвалення нового фінансування з боку республіканської партії та подальше скорочення кількості боєприпасів, які Штати постачали Україні до кінця минулого року, зменшили щоденний запас снарядів для українців на 2/3. Автор матеріалу наголошує, що зараз у США будують завод з виготовлення снарядів, його зводять у Техасі на доповнення до вже чинного підприємства в іншому штаті. Тож незабаром Штати зможуть виробляти близько 70 тисяч снарядів на місяць, що в 6 разів більше, ніж у 2022 році. Немає жодних причин, чому більшість снарядів не може потрапити до України, якщо є фінансування для оплати кожного снаряду вартістю $5000. У поєднанні зі снарядами Європейського Союзу, а також окремою ініціативою Чехії, термінові поставки снарядів зі Сполучених Штатів можуть дати Україні тривалу артилерійську перевагу вперше у повномасштабній війні, пояснюється в статті The Telegraph. Також, звісно, враховуючи, що і просто зараз триває ракетна небезпека, всі швидкісні повітряні цілі, до речі, припинили своє існування, які летіли в напрямку Павлограду, але ворожий розвідувальний безпілотник, зокрема, там курсує. Тож нам потрібно те, про що нагадуємо ми, про що нагадує щоразу після ось таких масштабних ракетних атак президент України, український гарант Володимир Зеленський, системи протиповітряної оборони і, звісно, насамперед ми потребуємо комплексів «Петріот». Це є другою найбільшою потребою України – батареї протиповітряної оборони «Петріот» і, звісно, ракети до них. Це потрібно і аби закрити наше небо, і аби допомогти нашим військовим. Зокрема, саме їх військові, як пише The Telegraph, використовували під час збиття 13 російських літаків оті і частини мощної бойової авіації Путіна. Не знаю, що в нього там мощно, ніде в нього вже нічого мощного. Протягом 2 тижнів, нагадаю, наприкінці дуже врожайного лютого і початку березня ми знищили 13 російських сушок тоді, і 34-х, і не лише. В ідеалі Україна розмістила би батареї «Петріот» вартістю $1 мільярд у кожному з півдюжини найбільших міст, а також призначила би по одному на східний і південний фронти. І ці батареї мають бути вільними для стрільби з максимальною швидкістю, тобто їм знадобиться постійний запас ракет, кожна з яких коштує близько $3 мільйонів. Подвоєння або потроєння кількості «Петріот» може допомогти українцям повернути контроль над лінією фронту в повітрі, а також змінити тривожну тенденцію до масштабніших і кривавіших ракетних ударів Росії по українських містах, пише The Telegraph. Бронетехніка, звісно, це ще один, ось той третій вид зброї, якої потребує Україна. The Telegraph наголошує, що 47-ма механізована бригада є основним оператором бронетехніки американського виробництва, зокрема танків М1 Абрамс і бойових машин М2 Бредлі. Тож, постачаючи нову техніку, Штати могли би врятувати одну з найкращих українських бригад. Бредлі і Абрамс є одним із найкращих броньованих машин у світі в контратаках проти російських штурмових груп на захід від Авдіївки. За допомогою М1 і М2 вдалося сповільнити зимовий наступ Росії, де вона і зараз намагається його поновлювати, і як наслідок мінімізувати територіальні втрати України, коли постачання артилерійських боєприпасів скоротилися. Але американці відправили лише 31 М1 і близько 200 М2 до того, як республіканці припинили допомогу. 4 М1 Абрамсів і більше 30 М2 були знищені, інші пошкоджені. 47-ї бригади закінчується техніка. Армія США має на зберіганні тисячі старіших версій М1 і М2. Так, їм знадобиться капітальний ремонт перед відправкою в Україну, але $1 мільярда вистачить, щоб оплатити роботу, а також пришвидшену доставку отримати. Йдеться в матеріалі The Telegraph. Тож, щойно спікер Палати представників США Майк Джонсон, а він обіцяє це зробити після 31 березня, винесе допомогу Україні на голосування, Пентагон зможе пришвидшити поставки сотень танків і бойових машин для української армії. Не знаю, чи пришвидшиться, але точно з'являться орієнтовно всередині літа в українському небі винищувачі F-16. Вони мають з'явитися в небі України всередині літа. Але щось так мені видається,
здається, що постійно відтягується якось процес їхньої появи в нашому просторі. Тож уже ми чули про те, що вони мають з'явитися на початку літа, перед тим наприкінці весни. Не подобаються мені ось ці хай мінімальні, але відкладені терміни початку появи їх в українському небі. Ну, що ж тут зробиш? Голова МСС України Дмитро Кулеба каже, що винищувачі F-16 мають з'явитися в небі України всередині літа. За його словами, все йде по плану. Цитую, спочатку планувалося, що F-16 з'являться в повітрі України всередині літа, і поки що все йде за планом, сказав український міністр, головний дипломат України. Кулеба додав, що за його інформацією, підготовка пілотів також проходить добре. Звичайно, знадобиться ще більше тренувань не тільки для пілотів, а й для інженерів і технічного персоналу, додає він, зауважуючи, що перехід від літаків радянського типу до літаків західного типу вимагає серйозних змін в усьому – в освіті, логістиці, філософії повітряного бою та багатьох інших елементах. Раніше орієнтовними термінами передачі винищувачів називали першу половину 2024 року. Ну так вже трохи за другу, очевидно, перевалить.